Президент України наклав вето на закон про її декларування з обмеженнями з відкриття реєстру. Про це він написав в Телеграмі. Глава держави заявив, що обмеження запроваджені Верховною Радою неприйнятні. Декларації мають бути відкритими відразу, а не через рік. І з головною правкою про вимогу відкритого реєстру закон має бути проголосований бажано швидко, заявив Володимир Зеленський. 5 вересня парламент ухвалив у цілому законопроект, який мав би відновити декларування посадовців та депутатів. Проте закон передбачає, що декларації чиновників будуть закритими ще на рік. Побачити чиюсь декларацію публічно можна буде лише за згоди декларанта. Українці звернулися до голови держави з петицією про витування цього закону за добу. Звернення набрало рекордну кількість голосів 80 тисяч із необхідних 25.